Натан Ковал – військовий парамедик з Великобританії. До Тернополя він приїхав, щоб налагодити зв'язки з місцевими волонтерами та допомагати українським військовим. Я приїхав сюди, тому що для мене неприйнятно, що будь-яка країна захоплює територію іншої країни, особливо, якщо це сусід. Я знаю історію України, мені відомо, що росіяни сотні років робили з українцями. І я думав, що вони зупиняться, але вони цього не зробили. Для мене очевидно, що Росія буде продовжувати нападати на українців і знищувати українську культуру. Для мене це огидно, і тому я тут. Натан Ковал служив у спеціальному військовому підрозділі британської армії. У складі миротворчих сил НАТО воював у Сирії, Іраку та Афганістані. По завершенні контракту продав власний будинок у Лондоні та поїхав в Україну, розповідає чоловік. Я працював на Британію, і я завжди був патріотом Великобританії, бо це моя батьківщина. І я досі патріот Великобританії. Але кожна війна, в якій я брав участь під час британських чи американських місій, особливо в Афганістані, не мала сенсу, на мою думку. Я втратив там своїх друзів. Це було складно. Ми багато про що шкодуємо. І раптово війна просто закінчилася, всі поїхали, у цьому не було ніякого сенсу. А під час цієї війни я відчуваю, що Бог створив мене саме для цього. Бог дав мені весь той досвід в Афганістані, Сомалі для того, щоб я зараз міг бути корисним для української перемоги. Я запитав дозвол у британської влади приїхати сюди. І перша відповідь мого колишнього роботодавця була категоричним «ні». Але я сказав, що мій контракт закінчився, і я можу приїхати в Україну. Або без них, або з їхньою підтримкою. Це їхнє рішення. І вони обрали допомогти мені. Чоловік має татуювання тризуба. Розповідає, його набив у Лондоні після своєї першої поїздки в Україну в червні цього року. Тоді привіз допомогу військовим, які воюють на Донецькому напрямку. Справа в тому, що я люблю Україну. Я щирий патріот, і моє серце повністю з Україною. Моя сім'я походить з міста Ковель в Україні. Мої прадід та прабабуся походять звідти. Хоче захищати Україну на передовій, каже військовий. Та поки проходить реабілітацію після поранень, які отримав під час служби в Афганістані, зайнявся волонтерством та разом зі своїми друзями у Великобританії організовує допомогу для України. Намагаємося зараз налагодити поставку дронів, а також комплектуючі до зброї. Мене вражає розвиток військових в Україні, розвиток науки і те, як зараз почали використовувати дрони. На даний момент ми намагаємося усіма можливими способами допомогти Україні, і одна з них те, що ми вчора отримали надзвичайно великий пакет для прямого фінансування виробництва дронів в Україні. Тернопільський волонтер Андрій Подольський розповідає, разом з Натаном їздять на передову та постачають військовим спорядження, комплектуючи для зброї медикаменти, які він привозить з Великобританії. Це є тепловізор, який підключається до автомобіля, виводиться екран всередину. І, тобто хлопці мають змогу не виходити з автомобіля і дивитися, куди вони їдуть. 5 кілометрів, так, воно бачить, тепловізор цей бачить. Тобто хлопці, це дуже прекрасна річ. То є теж тепловізор, але трошки менший тепловізор, ручний тепловізор. От. Так, маленький ручний тепловізор. Це є приціл. Це є теж приціл. Снайперські прицели. Це є каліматор. Це дуже потрібна річ. Таку допомогу вже отримали військові, які воюють на Донецькому напрямку, розповідає Андрій Подольський. Зараз готують допомогу для відправки військовим в Одесу. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.